Дільниця номер 531-254, що по вулиці Івана Мазепи, 18, відкрилася не о 8 ранку, як мала би, а на 2 години пізніше. Виборці, які прийшли здійснити своє волевиявлення, обурені. Ніяких пояснень, чому не відкривається дільниця, вони не отримали. Ні від поліції, ні від самих членів ДВК. Ніхто нічого не говорить, ніякої причини не говорять. І не говорять, коли це відкриється ця дільниця. Так чого ж дати? Додому, звісно, підуть. Слідуючий раз ніхто не захоче взагалі приходити на ці вибори. Поліція прийшла, нічого нам не сказала, зайшли і все, нам ніхто нічого не говорить. Ми сидимо, ждемо. Виходить, то один вийшов, сказав 5-10 минут, пройшло полчаса. Виходить, знову 5-10 минут, а толку нема ніякого. Не отримала від виконуючого обов'язки голови ДВК пояснень і наша знімальна група. Він говорить, зараз у нього паніка та купа роботи. Я не можу вам коментарі ніякі дати. Як повідомляють у поліції, причина невчасної відкриття ДВК через неявку членів дільнично-виборчої комісії. Була затримка по одній дільничній виборчій комісії, що у Полтаві, яка відкрилася з значним запізненням на 2 години. Зокрема, у зв'язку з несвоєчасною явкою членів ДВК. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, задокументували даний факт. Зараз вже він внесений до єдиного обліку і проводиться подальша перевірка. Нині дільниця працює, але, як зазначають самі виборці, багато людей, які прийшли на ранок, вже не повернуться для того, аби проголосувати. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».